Ігор Ріші та твори знає уся Україна, а пісні про нього ширяться за кордоном. Василь Стус – український поет-дисидент, борець за права і свободи. Завтра, 4 вересня, 34 роки, як поета не стало. Його честь в університеті Дону імені Василя Стуса презентували погруддя творця. Детальніше розповість Діана Кісільовська. У 2014 році у Вінниці з'явився університет-переселенець – Донецький національний. А у 2016 році студенти та викладачі домоглися того, аби перейменувати його на університет імені Василя Стуса. От послідовно, мабуть, це так і повинно бути. Послідовно ми рухались до того, щоб безперечно це ім'я було вкорінено в дух, і в стіни саме університету. Тому і безперечно виникла ідея відтворити таке погруддя Василя Стуса. І от довгоочікувана мить відкриття погруддя. Тепер у холі закладу стоятиме погруддя як символ університету і його незламності. Автор погруддя в університеті – Анатолій Бурдейний. Він же автор великого пам'ятника, який знаходиться у Вінниці на одноіменній площі. Звичайно, наш університет носить ім'я Василя Стуса, і ми, студенти, звичайно, його шануємо і поважаємо, оскільки це є історія наша. Нам важливо те, що він вмів дуже сильно виявляти свою думку, незважаючи ні на які перешкоди. По-перше, знаковим те, що університет має назву імені Василя Стуса, а проте пам'ятника не було. Це по-перше. По-друге, як для Вінниці, Василь Стус є знаковою історичною особою, і не вистачало цього пам'ятника саме в нашому університеті. Вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай у глиб, у суще, що розпукнеться в грядуще. Ще встане з печалі твій випалений край. Колектив університету сподівається, попри важкі часи, здійснить заповітні слова Василя Стуса. Народи мій, до тебе я ще верну. Діана Кісільовська, Арина Стецюнова, телеканал Вінниччина.